577 тисяч гривень допомоги для ЗСУ. Наразі ми збираємо на 10 півдронів для 79-ї бригади ДШБ, Таманіки 3-ПРО і для 8-го окремого гірського штурмового батальйону 10-ї окремого гірської штурмової бригади Едельвейс. Організатори зараз запрошуються на сцену. Це Грицина Роман та Олександр з позивним «Тварина». І ці добрі друзі хочуть провести зараз невеличкий благодійний аукціон, розігравши 4 унікальних лота, які залишаться вам на пам'ять про ці буремні дні, а нам допоможуть допомогти хлопцям на фронті. Слава Україні та її героям! Мене звати Олександр, також відомий під нікнеймом «Тварина». Радий бути тут. Діймо буквально 5 хвилинок вашого часу, розповівши про вашу ініціативу. Отже, я представляю професійну спільноту гравців та стрімерів по «Героєвнича та магії 3». Наша ком'юніті не дуже численне, проте згуртовано у допомозі силам оборони України, що наразі протистоять російській навалі. Ми базуємось переважно на платформі Twitch TV, де створюємо контент українською, що допомагає акумулювати кошти на потреби Збройних сил України, закриваючи певні збори. І за минулий рік ми зібрали близько 2,5 мільйонів гривень допомоги в рамках благодійного турніру «Stand with Ukraine», і вже триває п'ятий сезон, де зібрано близько мільйона гривень допомоги. Сьогодні ми проведемо невеличкий аукціон з пам'ятними лотами про цю чудову подію і запрошуємо вас долучатись до нашої благодійної ініціативи. Більше деталей повідає вам мій колега, пан Роман Грицина. Де ви тут, Роман? Доброго вечора. Одразу до діла, перший лот, ви підіймаєте руку, називаєте вашу ціну і, звичайно, що найбільша ціна в іграє. Отже, перший лот ви можете побачити на екрані зараз. Це розмальована гільза з файною бавовною для орків від 122-мм артилерійського снаряду 112-го батальйону 11-го окремого батальйону спеціального призначення, котра успішно працювала по ворогу в районі Кринок. Дуже гарячий напрямок, я думаю, що він на слуху. Ми неодноразово вже допомагаємо хлопцям. Гільза ця, вона запакована, вона відправиться до вас. І давайте стартанемо, хто що може дати. З 100 гривень, крок 100 гривень. Поїхали. 2000. Раз. Обласки. Поїхали, гарний старт. 2000, хто більше, балкони, я вас також бачу, так що, якщо що, долучайтесь. Поїхали далі, далі, рука і сума. Можна кричати? Це окей. Скільки? 10 тисяч, окей! Оплески поважного пану. 10 тисяч, раз. 11, поїхали далі, по 1000 крокуємо, супер, оплески 11 тисяч. 15 тисяч, класно, але я би, можливо, притримав гроші, друзі, бо там такі лоти. 15 тисяч, окей, раз. 15 тисяч, два. 16, може, хто дасть? Я поставлю лайк вам в інстаграмі. І тварина також. За плюс тисячу. Скільки? 16, супер, оплески 16 тисяч, гарно йде. Так, з тої сторони чую, але не бачу, 17 буде? 16500, окей, трошки поменше. 20 тисяч, воу! 20 тисяч раз, 20 тисяч два, 21. 25! Неймовірно, це тільки перший лот! Окей! 25 раз! 25 два! 25 три продано! Оплески! Пане, запрошую.
запрошую вас сюди, будь ласка, до сцени. Треба трошки зачекати, перечислити, звичайно, кошти, і ця шановна гільза буде ваша. Так, рухаємося далі, друзі. Другий лот. Ну, віддавати не хочеться. Це прапор з підписом Валерія Залужного. Та лімітована футболка з благодійного турніру Stampede Ukraine. Насправді це остання футболка, вона на мені зараз та на пане Тварина також її вдягнув сьогодні. Ось прапор з підписом Валерія Залужного. Тут не з тисячі стартуємо. П'ятірка мінімум. 5000 ігрок, 100 гривень. Поїхали. 10! Окей, десятка непогано, добре. 10 000 раз. 10 000 два. Скільки? 11 000. Окей, по 1000 крокуємо, файно. Далі, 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 далі. 11 000 раз. 2. 50 000! Моя повага вам, пане. 50 000, але, можливо, знайдеться тут ще хтось, то дасть більше. Подивимось. 50 000 раз, 50 000 два, і футболка ще, друзі. 60? 60 000. Я не ослухався. 60 000. Браво, браво, браво. 60 000 раз. 65 000! По 5000 йдемо, гарно! 65 000 оплески! Раз! 65 000 два! 65 000 2,5! 70 000! Пану першу порядку хоче цей прапор собі! 70 000! Окей! 70 000 раз! 88 000! Ваші оплески! Неймовірно! Це просто! Окей, 88 000! Я на вас дивлюся, Можливо, хтось ще є, а я дивлюся на вас. 88 000 раз. 88 000 два. 88 000 2,5! 90 000, люди! Окей! 90 000. Тепер я буду на вас. 100 000. 100 000 за прапор Валерія Залужного в області. Сто тисяч раз. 100 000 два. 100 000 2,5. 110 000! Це поважно, 110 000 раз. 110 000 два. 110 000 2,5. 120 000! Є наступний крок по 10 000. Я тут бігати по сцені буду, але ж треба пришвидшуватися. 120 000 один. Отака футболка. 5 000 за футболку, або 10. 120 000 один і футболка. По розміру підходить, 100%. Елька. 120 000 два. 125 000 є. Я біжу, кажуть, що біткоін піднявся трошки. 125 000 один. 125 000 два. Футболка. Не знаю, що додати ще насправді. 125 000 два. 125 000 2,5. Все, 125 000 і футболка, і прапор ваша в вашій області! Неймовірно! Третій лот, друзі, третій лот. Приїхали, треба поспішати. Третій лот – це тубус-лампа від пострілу нарізного французького міномета МО-120РТ-61 від 10-ї окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс». Донецька область, січень
2024 рік. Насправді, можливо, не видно, але це лампа дійсно, вона включається і гарно світить, безпечна, з, скажімо, описом з двох сторон. Так, написано, хто ближче до неба, той ближче до Бога. І з вільними поруч іде перемога. Поїхали, стартуємо з 5000. Давайте крок 1000 зробимо вже. 5000 за лампу. 6. Окей. Далі. 6. 10. Є 10 тисяч. Погнали далі. 10 тисяч раз. Скільки? 11. 11 тисяч один. 15 тисяч. 20 тисяч. 20 тисяч один. Щось у нас ліва сторона взагалі. 20 тисяч один. Це права сторона знову. 20 тисяч два. 21 тисяча один, 21 тисяча два, я не буду швидко, музику вже пол нас чекає, друзі. 25 тисяч один, 25 тисяч, скільки? 26 тисяч, 30 тисяч один, 30 тисяч два, 30 тисяч два з половиною, 30 тисяч три продано. І останній лот, друзі. Останній лот сам за нього буду змагатися. Сьогодні мені написав зранку Пол, і це дійсно унікальна річ, тому що Пол, він підтримує Україну, і він дарує свою футболку, котру він сам зранку підписав. Це футболка Пола Ромеро, і її вам вручить особисто на сцені Пол. 5 тисяч гривень старт, крок 1000 гривень. Поїхали! 9 тисяч чую! 9 тисяч! 10? Баба не чує, 9 чи 10? 10! Добре, 10! Поїхали далі! 10 тисяч і пол на сцені! 10 тисяч, ну вже 15, як мінімум. 15 є, раз! 15, два! 16 раз! 16, два! 20 тисяч, права сторона, що тут за криптовалютчики, їй-богу. 20 тисяч раз, 20 тисяч два, 25 тисяч раз. Ви ж купували вже. Де два лоти, третій хочете забрати, господи. 25 тисяч раз. Розмір пола. Близько до Excel-а, не буде сперечати. 25 тисяч раз, 25 тисяч два. 27 тисяч раз, 27 тисяч два, 27 тисяч два з половиною, 30 тисяч раз, 30 тисяч два, 30 тисяч два з половиною, швидесенько. 31 тисяча раз, 31 тисяча, скільки? 32 раз, 32, 32 з половиною, 33 раз, 33. 34. 35 треба казати. 35. 36. 36 раз. 36 два. 36 два з половиною. 36 продана футболка Пола. Ми запрошуємо людину, яка виграла цей лот на сцену, вручення. Добре, друзі, дякуємо усім. Будь ласка, хто купив лоти, підходьте сюди. Ну, тут вже одна поважна людина є, щоб ми розібралися і не затримували концерт. Дякую вам. Це був Роман Грицина та Олександр Кравченко Тварина. Дякую дуже. Окремо подяка організаторам цієї прекрасної події. Хору Єршана, Лумос Оркестра і, звісно, що нашим гостям. Легенді Всесвіту, героям меча та магії Полу Ентоні Ромеро! Я не бачу нашого переможця, чи він до нас біжить? Хто у нас виграв футболочку? Біжить? Ну що ж, ми дочекаємося. Я хочу так само від... о, бачимо. Від усього колективу, від... This is our winner. Поки відбувається вручення, я хочу подякувати всім цьому залі, адже
Насправді, якщо правильно перекласти назву цієї гри, герої потуги та магії. І ми грали це колись, так, на комп'ютері, ми граємо далі. Але зараз той час, коли справжні герої в нашій державі показують всю свою потугу. І те, що вони роблять, це справжня магія. Ми стоїмо проти найбільшої орди, яку коли-небудь бачила певна наша держава. І стоїмо вже третій рік. Я сподіваюся, дійсно пам'ятати всіх наших героїв. І в війну ми будемо лише грати.